Не, она... А, не помню. Я розповідав, що протягом 6 років вже існує діючий концтабір. Це не метафора, це не фігура мови, це місце, де катують, гвалтують, вбивають, принижують людську гідність, примушують до важкої фізичної праці людей, які там знаходяться, полонених. І я казав, що власне 6 років ми маємо щось робити із тим. Але багато хто із цих людей, які, я повторюсь, займають посади у правоохоронних органах, ще на початку цієї розмови мені задавали питання. Ізоляція – це що, тюрма така? І коли сьогодні Саша Матвійчук каже, що нам потрібен закон про воєнні злочини, а їй відповідають, що він не на часі, то ця відповідь, вона, власне, тотожня тому питанню, яке мені задали. Ізоляція – це що, тюрма така? Бо не на часі – не закон. Не на часі ті люди, які сидять у цій будівлі. Це вони не співпадають із часом і, на жаль, на превеликий жаль, взагалі нічого не розуміють від того, що відбувається у Донецьку і на окупованій території. На цій акції присутні рідні політв'язнів, рідні полонених, люди, які вийшли з донбаських підвалів, які пережили через катування, через біль і через все те, що ми називаємо міжнародними злочинами. Люди, які вийшли з російських тюрем в окупованому Криму. Правозахисники, автори цього законопроекту, науковці, митці. Ми всі прийшли сьогодні до парламенту, щоб запитати у народних депутатів, а коли питання справедливості і покарання за воєнні злочини стане на часі. Ми вже 7-й рік чуємо, що закон про воєнних злочинців 2689, зараз його такий реєстраційний номер, він не є актуальний. Він важливий, але є більш важливіші. Ми військового внесемо, але, напевно, на наступній сесії. І все це триває. Перший злочинець – це Путін. Він має бути покараний, і ми маємо дочекатися цього. Я ж шукаю таке, шановні.